А сегодня парламентарии гадали, чем же им заполнить время до заветных каникул. Повестка дня пуста, вот и обсуждают представление в здании под куполом. Что нового в оценках, смотрите в моем материале. После вчерашнего насыщенного голосования за коллективное снятие неприкосновенности в Раде не упускают возможности сказать несколько слов о результатах. Из 5 нардепов 2 радикалы-фронтовик так и остались в статусе неприкосновенных. Но для одних фракций это успех, для других – провал. Вчера вся Украина отримала поіменний список людей, які готові починати себе, і поіменний список людей, які зберігали і зберігають кругову поруку. Вперше в історії українського парламенту правляча коаліція і найбільші фракції дали згоду, і парламент проголосував за зняття депутатської недоторканності членів коаліції. Вчорашня абсолютна ганьба, яка творилася в стінах парламенту щодо зняття недоторканності, показала одне – страх, повальний страх більшості депутатів, які не підтримували ці рішення. За себе. Це означає, що політична корупція нікуди не зникла. Ми взагалі вчора розглядаємо дійство як чергове шоу по відволіканню уваги суспільства від дійсно нагальних проблем, які є в країні. В країні економічна криза, зменшується кількість робочих місць, 5 мільйонів людей поїхало шукати роботу за кордон, зупиняються ціла галузі промисловості. У фронтовиков из 2 нардепов один остался неприкосновенным Дейдей. Сама же фракция голосовала 50 на 50. Ну и это повод для громких заявлений. Керівник САП Назар Холодницький видав у Фейсбуці повідомлення щодо обвинувачень на члена Народного фронту Дениса Дзензерського. Ніхто з Народного фронту не буде ховатися за недоторканністю. Але я вважаю, що це є цинічна політична гра. Кроме фронтовика Дзензерского, на статус прикосновенного претендует и оппозиционер. Сегодня регламентный комитет намерен заслушать позицию Генпрокуратуры, и завтра вопрос уже появится в повестке дня. Я сам буду просить депутатов в зале снять с меня неприкосновенность. Я хочу, чтобы не было никаких спекуляций на эту тему. Мы с вами стали свидетелями за последние 2 недели не просто громких скандалов, мыльных опер. Я эту оперу назвал «Прокуроры тоже плачут». Кроме обсуждений вчерашних голосований и завтрашних, в Раде и поговорить-то не о чем. В повестке дня вопросы ратификации, но четверг обещает быть не менее насыщенным, но уже законодательно. Завтра попытаются и пенсионную реформу провести, и медицинскую, и поправки к бюджету. В казне появились дополнительные миллиарды. Теперь вопрос, каким отраслям они достанутся. Перевиконання по акцизам у нас 25 мільярдів гривень плюс спецконфіскація 11. Якщо є такі доходи, то основне питання, як їх потратити. Як було, так і лишається 14 мільярдів гривень на погашення додаткових субсидій, але оці 11 мільярдів спецконфіскації, які йдуть на спецфонд, в першу чергу на оборону, ці питання, власне, сьогодні будуть продовжувати обговорювати. Там йдеться також про рішення РНБО стосовно направлення коштів на оборонку. І ми будемо дуже детально дивитися над тим, щоб кошти, які ми виділяємо на оборонку, йшли саме на ці цілі, а не розкрадалися, бо насправді там рівень корупції також дуже серйозний. Будуть питатися, власне, показати, що це змінення в бюджет направлене на необходимость увеличения субсидий и направления средств на разницу в тарифах. Но под этой ширмой будет попытка, и я думаю, что это главная задача, провести те расходы. Это увеличение там, расходов на прокуратуру, это увеличение расходов на вооруженные силы. Вчера бюджетный комитет обсуждал расходные статьи до ночи. Сегодня обещают окончательно все согласовать. Ну а проект медицинской реформы рискует в зале вообще не появиться. В документ внесли порядка 400 правок, что в корне изменило предыдущую версию закона. Екатерина Лысенко, Ирина Романова, Максим Чеплин. Подробности телеканал Интер.